Сьогодні ми побачимо життя тих, кого так любимо погладити, потримати. Знайомтесь, це Джері та Івась, які спільно зі своїм господарем, працюючи на публіці в тандемі. Що в собак деяких розум людей, тому до будь-яких вправ вони готуються щодня та інтенсивно, щоб отримати бажаний результат. Сьогодні Джері з прем'єрою, адже ми перші глядачі, яким вона показує новий трюк, якому вивчали зблизька. От розкручуваю, розкручуваю. Тепер вона крутиться, я ставлю сюди. Так. И Джерри! Держи, Джерри, держи! Ай, молодец! Держи, Джерри! По кругу, Джерри! 3 помножить на 3! Швиденько, Джерри! Бачили безліч трюків. Інколи навіть люди не можуть повторити те, що ми сьогодні побачили від собак. А на сьогодні